Всім привіт, мене звуть Марина і це мій новий влог на YouTube. Сьогодні ми вибрались з нашим компактним сімейством десь повечеряти. У нас п'ятниця, субота вечір і... Є Макдональдс. І ми їдемо зараз в Макдональдс, бо спочатку, щоб ми поїли добре, потрібно, щоб з'їла Мішель те, що вона хоче, а вона, звичайно, хоче завжди френч фрайс. Що ти там хочеш, доця? Чікен наггетс, білк чоколад, бургер. Коротше, все стандартний дитячий набір. Тому ми їдемо, щоб спочатку вона задовольнила свої бажання, а потім ми їдемо на суші. Я хочу суші, а Вова каже, що хоче тайську кухню. Але ми можемо це Сюди повернути? Ну, добре. Ну, я ж говорю. Ну, то ж я ж не знаю, куди їхати. Я на карті того Макдональдса немає. Якщо він є, то на карті його немає. Коротше, я веду в такий Макдональдс, який я бачила просто очима. Вова не їде по GPS-ві, бо я сказала, що є. От там. Дальше. Я кажу, біля нашого тарета є Макдональдс. От ми зараз їдемо перевірити, чи я щось собі придумала, чи він справді там є. Ну що, куди далі їхати? Ну не знаю, мені ж не приснилося. Ну як так може бути? Ти щось перепутала просто. Може. Ну нема тут. Ну немає, бачу, що нема. Друзі, я сплутала, нема Макдональдса біля нашого тарета. Вова каже, ну ж не може бути такого, що... Таргет, що немає відмітки Макдональдса на Google Maps. Ну, походу, не може бути такого. Їдемо в перевірені місця. Sorry, Волк. Взагалі, Макдональдс в Америці це дуже дешево, дуже швидко. Не так, як ми чекали в Польщі свого замовлення по півгодини. Тут теж не так. У нас в Україні швидше. Тут теж не так прямо дуже швидко. Ну, на драйв-тру швидко. А якщо тако зайти туди, то дуже тако собі. Так. Да. Mm. Ну окей, я просто частіше на драйв-тру. Да. Але і не на от тут рулить. Не на от смачніше і дешевше. І не на от це така мережа фастфудів, яку, мені здається, її нема в світі, тільки в Америці вона. І мені там теж подобається бургер. Дуже смачна котлета. І там навіть можуть робити бургер, типу, без булки з листям салату. І це теж дуже смачно. А ще та зелена цибулька, здається, я вже дуже голодна. Зелена, біла. Ой, біла цибулька. Я вже дуже голодна. Що, вже В'єн-Н-Аут поїдемо? Я не знаю, навіть, якщо чесно. А ти хочеш В'єн-Н-Аут? Ну, то їдемо на суші. Я вже другий раз за тиждень хочу суші. І перший раз Вовка з'їздив... Замовив і забрав, і ми їли їх вдома, а зараз хочеться з'їсти десь в гарному місці. От погодьтеся, напишіть в коментарях, вам краще їсти їжу на доставку додому, чи краще їсти тоді, коли ви приїхали в заклад, сіли і собі спокійно поїли. Ну, якщо у вас виходить спокійно поїсти. Напишіть, мені цікаво. Вовка, тобі цікаво це? Ні, не цікаво. А мені цікаво. А Мішель цікаво? Показую, який захід сонця в Каліфорнії. Коли ми сюди приїхали, всі казали, що в Каліфорнії таке небо, якого нема в цьому світі. І я можу це підтвердити. Чи то в Америці, чи то в Каліфорнії. Та Ісус супер таке небо. Та, доцька. Це моя пісня. Так, правильно. Ду-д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 у
хотіла показати вам бомжів. Чи як то коректніше сказати? Я не знаю. Я не знаю, як сказати коректніше. Українську, все коректно, тільки українською без хатьки. А, без хатьків, без хатьків. В Каліфорнії, в Сакраменто, особливо, бо в нашому районі, де ми живемо, в нас ну, пристойніший район, спокійний, там бомжів не знайдеш. А в Сакраменто, наприклад, туди, де я їжджу в школу на навчання англійської, там вони просто на кожному кутку, і вони з цими табличками, що поможіть, я хочу їсти, дайте грошей. І я скажу вам, що отак вони стоять на світофорах, дуже багато людей їм дають гроші. Ось і Макдональдс. Тому твій тато, він який, ти Так, але вже він майже закритий, ми зараз тільки на драйв-тру поїдемо. О, там, до речі, не драйв-тру. Може, драйв-тру довше працює?
не сильно популярний заклад Макдональдс. Тут черги, я не пам'ятаю, щоб тут були черги. А от в Ін-Н-Ауті можна стояти по півгодини чекати того бургера. Да. Дивіться, які кольорові напої. В Україні таких не знайдеш, і добре. Оце дуже шкідливо. Оце, до речі, там Sprite, Fanta, Coca-Cola, це такі просто як перебитий льод зі смаком цим. Такий, типу, мілкий льод. Я коли щось взяв, якийсь лимонад взяв, бо я не зрозумів, що вони мені говорили. І воно було противне дуже. А я за рік навіть не спробувала. Happy meal, please, with a burger and chocolate milk. You said a happy meal? Sorry? You said a happy meal here? Yes, happy meal. What kind? Hamburger, cheeseburger, nuggets? Burger. Hamburger. Burger with chocolate milk. Да, Мишелька, окей, зерно. Anything else you need there? And nuggets. And nuggets? Yes. How many? The smallest one. How many? What count of you do have? We have 4, 6, 10, 20. 4. Four? What sauce would you like? Ketchup. 4 nuggets за 3.39. Це капець. 1 nuggets – $1. Чому Вовка так возмущається? Бо Вовка дуже економний. І для нього $1 за nuggets – це дуже дорого. Ні, ну просто воно тобі не варте. Тому що ми не купляємо річ. Ми купляємо емоції, ми купляємо радість дітей. Ну, це правда. Це хоч він сарказмом сказав, але це правда. Я дуже тішуся, коли Мішелька тішиться таким дрібничком. No. Straw, please. Не роби паніки, Мішенька, я ж тобі подам, просто попроси. What do you do? I'm cook something with my mommy and sister. Ти надіюсь, за цю музику не забанять нас в Ютубі? Mommy finger, mommy finger. What do you do? I want flavors. Ага, окей. Що, наггетси не входять в цей набір? Я подивлюсь, може, кичкичі іграшки. Все good. Нам декілька разів забувалось покласти іграшку. Того вже постійно робить чікін іграшки. Знаєш цей мультик? Thank you. Ketchup, please. Ketchup. Thank you. And napkins. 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 Так важко, бо ми ніби говоримо правильне слово, а вони нас не розуміють. Вова два рази повторював 4 замовлення, хоча, ну, я розумію, що він сказав, а вони, ну, не розуміють. Причому я ніби так говорю, як вони, так стараюсь так говорити. Не кетчуп, як ми говоримо, а кетча, як вони там говорять. Але все одно не розуміють. А я розумію. Клас, доця. Показую тут місто, як ніби вимерло. Що сталося? Люди не ходять. А, я забулась, ми ж в Америці. Тут взагалі люди не особливо ходять. Ні, ну насправді тут дуже якийсь такий малорухливий райончик. Ми заїхали по Мішелькін Міл. Що, Вовка, ти вирішив, що ти будеш їсти суші чи тайськ? Я, напевно, поїду з тобою в суші, щось подивлюсь, може, там щось буде звукове. Ти зможеш закрити у мене. Що
що там сталося? Ми вже майже приїхали, тут дуже близько. До речі, про заклади харчування в Америці. Ми ще не знайшли такого місця, де б ми отак хотіли повертатися, і щось там смачно дуже було нам. Як, наприклад, ми постійно порівнюємо з Україною. Хоча кажуть, що не можна так робити, бо тут інша культура до їжі. Але через це я почала більше готувати вдома. І ми реально їмо вдома. Бо в Україні ми могли собі, якось хочеш щось, пішов, з'їв, десь смачно поїв. А тут виходить, що смачніше поїсти вдома. Не то, що я себе хвалю як гостиню, але цей. Але хіба трошки. Що, Вовка, скажеш? Ти згоден з моєю? Так. Вибачте, Вова сьогодні чи не в гуморі, чи що? Не знаю, ніби з хати виходить в гуморі, але та зараз... Та що, чого це я не в гуморі? Ні? Добре. Просто я знаю, що якщо я зараз почну говорити, то я буду кашляти. А, ти да, Вова кашляє вже, не знаю, четвертий тиждень чи третій. Ні, я тільки почав перший тиждень, коли я кашляю. Ті тижні я хворів просто. Та ні, мені здається, вже так довго кашляєш. Ні, я не кашляв довго, багато. Я тільки оце тепер почав кашляти. Ми вже приїхали під ці ресторанчики. Вони взагалі-то біля нашої хати. Могли б і пішки пройтися, але... О, диви, диви. Вов, дивіться, яка. Я тут стану, головне, потім не перепутати. Дивись, не чіркни. Точно ти хочеш там стати? Тату. Ламборджині, Мишелі. Тато хоче подихати вихлопними газами від Ламборджині. Насправді, я не фанат, але коли бачиш, то це приємно. Мені ці машинки завжди нагадують о той фільм, де... Я бачу наші чоловіки! Клас, доць. Ти бачиш, мама? Так, доцька, бачу. Мені завжди такі машини нагадують той мультик, коли ти сідав в таку машину і біг ногами, бо вони якісь такі дуже низькі. Як Флінстоун. О, Флінстоун, точно. Диви, вона навіть відкрита, можна заглянути, я в шоці. Пахне стейками. Зрозуміло, що картинка вам не передасть запаху, але ми вже хочемо їсти ще більше. Гарно тут, що я можу сказати? Там люди прям стоять в черзі, щоб зайти в заклад поїсти м'ясо. Зараз, напевно, скрізь так. Я надію, що на суші не так, бо я дуже хочу суші. Окей. Ти окей, Мішелька? А нам... Дивіться, такі дворики трохи похожі на Італію, бо чогось американці люблять купувати італійський стиль. І дуже багато ресторанчиків і таких всяких кортів з ресторанами. Якщо так на свіжому повітрі, то вони зроблені під італійський стиль. От, пожалуйста. Навіть Thai Kitchen, вон Thai Kitchen, дивіться, що нагадує. Не той, точно не Таїланд. Це що? Блунамі? О, то давай, але щось там так... Тут можна сісти. Дуже затишно. Ти хочеш стейка? Тобі подобається тут? Нічого особливого насправді. Такий собі китайський паб, азійський паб. Що ти хочеш, Кітюнька? Вибачте, що я так, може, ріже вуха вам оці слова уменьшительно ласкательні до своєї дитини, але люблю її та й все. Це харить. Купа місць в одну, середині, там, купа столів. Ну їм треба 5-10 хвилин, щоб нас посадити. Я не поняв чого. О, дивіться. На вулиці пусто. Так, біжу за Мішель. Там теж вам каже багато місць. Тут дуже шумно, і я сподіваюся, що я зможу вам щось розказати, але меню суші дуже велике, без картинок. Треба догадуватися, вичікувати, щоб там все було так, як нам подобається. Я замовила собі Філадельфія з смокен салмон, крем-чіз та авокадо. Це завжди моє класичні роли. І ще місоски, щоб добре наїстися. Вова ще вибирає. Ми тут розклали частинку Макдональдса в... Чайніс ресторані. Джапаніс. Джапаніс, сорі. Чоловік мене виправляє. Я не часто просто використовую такі слова.
так швидко, просто за секунду мені принесли мій місо-суп. Таке враження, що у них там баняк наварений, як у мами вдома. І вони його просто наливають, і ми замовчуємо. Ось показує, як виглядає. Простенько, навіть немає оцього листя водоростів. Немає, просто тофу і цей, я не знаю, юшечка. Я думала, що в мене за спиною показують мультики. Але ні, це бейсбол, Мішель дивиться. Ми вже дуже чекаємо на наші суші. Мішелька вже то наїлася, то танцює, так що кафе. Мішелька, на мультик. Так, нам принесли наші суші, ми зараз будемо їсти. Це мої Філадельфія. Це воно дуже багато займає місця. А оце Бобкині, Lion King, вони з запеченим лососем, так, да, зверху? Знову? Смачні, так, да, смачні. У тебе теж непогано виглядають. Ну що, пробуємо. Це, звісно, не українські суші. Ой, що ж я не налила соус? Я їм навчальними, бо я не знаю, чим краще. Бо я ще досі не вмію їсти паличками. Просто треба десь вчитися. А суші – це така їжа, коли от їмо, коли хочеться, а не постійно. Що, як то є? Пально. Дивіться, скільки нам принесли екстра імбиря. Бо в закладах, звичайно, китайської кухні щось дуже мало їх приносять. І Вова постійно просить екстра, бо він любить імбир. Китайської? Японської. Японської. Я ж тебе виправляв вже, ще ніс не джапаніс. Ну, українською ще не виправляв. Я поїла дуже файно. Заплатили ми за то все, за два сета суші, один суп. Ми заплатили $30 плюс чайові. Отак от. І ми б, звичайно, вже могли б їхати додому, але Мішель хоче показати нам якусь іграшку. Мені показати. Я знаю. Павлова знає. Я вже колись тут була, і гралася та іграшка, і вона згадала, що тут є така іграшка. Ага. Вона її знайшла. Так, йдемо дивитися, що ж то за іграшка така, що вона мене веде. Забрали, доть, так? Да? Закрили ресторан, і іграшку забрали. Наступного разу покажеш мене, окей? Давай, доцька, пішли, бо так холодно. Тобі нормально? Не дуже. Нічого, Мішелечка, наступного разу покажеш. Ми ще сюди прийдемо. Ми ще прийдемо, доцька. Смішні суші. Наступного разу мама замовить такі самі, як тато брав. Ну що, ось такі наші вечірні поїзденьки вийшли. Гарно ми повечеряли. Вам бажаю, будьте здоровенькі. Підписуйтесь на цей канал, коментуйте, лайкайте. Мені це буде дуже приємно. Це, звичайно, мотивує знімати більше для вас відео. Па-па!